можливість з урахуванням певних особливостей в проведенні наших контрольних перевірок. Це як планові, так і позапланові перевірки. Наразі з урахуванням цих особливостей наші позапланові перевірки здійснюються виключно відповідно до рішення центральних органів виконавчої влади, які формують державну політику в тій чи іншій сфері. Тобто ми в сфері захисту прав споживачів за минулий рік та за два місяці поточного року до головного управління було надійшло більше 1100 звернень громадян. Як показав наш аналіз, питання ті, що піднімалися споживачами нашої області, стосувалися 62%. Це питання, які були пов'язані з торгівлею непродовольчими товарами, в тому числі сюди входять і ті послуги, які надають інтернет-магазини. 33% – це сфера комунальних послуг, з них половина – це житлово-комунальні послуги, а інше припадає на торгівлю продовольчими товарами. Така статистика, така коротка статистика. Наша робота, власне кажучи, наразі здійснюється як шляхом проведення перевірок, так і шляхом напрацювання превентивних заходів, тобто запобігання порушенням у відповідних сферах. Що хочу сказати, що ми, коли на ті звернення, що ми отримали від споживачів, надавалися обов'язково письмові відповіді, роз'яснення, які права має споживач з піднятого ними питання, ті законодавчі норми, які врегульовують те чи інше питання. Були відповідні консультації надані на особистих прийомах. Крім того, хочу сказати, що ми надаємо допомогу по можливості споживачам в складанні звернень до суб'єктів господарювання для того, щоб, якщо суб'єкт господарювання не йде на якісь контакти і не хоче законні права споживачів задовольняти, то ми допомагали складати звернення. Наразі в результаті проведення цих заходів превентивних, скажімо так, споживачам області було повернуто більше 270 тисяч гривень. Крім того, для того, щоб підняти освітній рівень наших споживачів, суб'єктів господарювання у сфері захисту прав споживачів, проводилася просвітницька робота. Ми розміщували матеріали з нормами чинного законодавства на відповідних сайтах, як на сайтах головного управління, так і в мережах соціальних. Також проводилися для того, щоб підняти культуру споживчої поведінки, проводилися зустрічі з молоддю на теренах наших освітніх закладів, відбувалася відповідна робота, проводилася із органами місцевого самоврядування.